Копи голок не бояться. Так, рівненські патрульні прийшли до станції переливання крові задля доброї справи. За словами начальника патрульної поліції Рівного Сергія Марчука, для якого, до речі, здача крові вже давно стала звичайною процедурою, рівненські патрульні прийшли здати кров не за професійним, а за особистим покликом. Був мій заклик, в принципі, хлопці попросили патрульних і дівчат здати кров, всі відгукнулися. Кожного дня в середньому 20-30 патрульних буде приходити здавати кров на протязі 4 днів, тому що є роти, які заступили, і роти, які відпочивають після нічної зміни. Тому ми так розбили це все діло на 4 дні, ще на наступну неділю будемо. Простий елементарний заклик до суспільства не бути байдужими до людських проблем. Я вже 25 разів здавав кров, і я знаю, що це корисно і якось для себе навіть приємно, що ти частинку своєї крові комусь рятує життя. Це круто. Тендітний інспектор патрульної поліції Віталія сьогодні здаватиме кров вперше. Хоча спроби стати донором в неї вже були, проте невдалі. Чесно кажучи, перший раз даю кров через те, що два перших рази не прийняли. У мене була мала вага для цього і перед тим трошки хворіла, то не дійшла до здачі крові. Але цей раз за власним покликом була на зміні, нам сказали, що цей тиждень якраз здача крові і якось просто для себе захотілося здати, щоб, можливо, комусь то зможе допомогти. Також вперше здає кров і командир роти Андрій Крутень. Ми особовим складом 3-ї роти, всі дуже багато бажаючих виявило бажання прийти здати кров. І тільки перший поклик, і ми всі тут зараз стоїмо. Надалі, за словами Сергія Марчука, в планах, аби патрульні кожні 2 місяці здавали кров. Владислав Остецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.